Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат», з вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про бюджет участі. В нашій студії начальник відділу по роботі з проєктами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець. Владислав Макарець – начальник відділу по роботі з проєктами управління з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради. Експерти з питань місцевого самоврядування, співавтор концепції електронної демократії Дніпра. Хобі – вейкбординг. Владиславе, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, у Дніпрі з 11 травня стартував 6-й етап бюджету участі. Так. Змінились дещо правила участі. Наскільки я пам'ятаю, у березні місяці їх затвердили. Тож, голосувати містяни, подавати проекти можуть до 11 червня. Тобто є місяць. 32 лише дні, місяць. Якщо точно. Як я дивилась, там буквально десяток проєктів, 12. Лише 12 подано. Я так, розкажіть одразу про правила, а потім про проєкти. Перш за все, це ініціатива, яка вже з року в рік продовжується, це вже 6-й етап. Сумарно з 16-го року було подано близько 2000 проєктів, там 1826, здається. Це ідеї жителів, які втілюються шляхом того, що мешканці будинків, сусіди підтримують якусь ідею, голосують за неї. Дійсно були зміни і вдосконалення самого порядку голосування, визначено чіткий відрізок голосування, скільки мають часу голосувати. Вдосконалено категорії, додана окрема категорія молодіжно-інформаційні проєкти, оскільки за останні роки молодь більш активно долучається до голосування, в принципі, до подання своїх ідей. Окрема категорія, яка має 10% від загального бюджету проєкту. На 6-й етап передбачено 48 мільйонів гривень. Тобто бюджет збільшено. А скільки бюджетування було минулого разу? 40. На п'ятому етапі? На п'ятому етапі, так. Тобто так. На 8 мільйонів? Збільшено. Це показує, що з року в рік, по-перше, збільшується кількість проєктів, збільшується кількість жителів, які долучаються до участі у голосуванні. І збільшуються, в принципі, ініціативи, які підтримуються самим же населенням. Цього року є 32 дні для того, щоб згенерувати свою ідею. Зараз ми бачимо такий, можна сказати, слабкий старт. Але, я думаю, не варто розслаблятися всім охочим, оскільки у нас є декілька таких локальних місць зосередження великих там інфраструктурних проєктів, мікрорайонів, які голосують комплексно. Будинки подають навіть там по 7-6 проєктів від свого імені. Тому це такий, можливо, на перший погляд оманливий легкий старт, а насправді буде достатньо висока конкуренція, як і попереднього року, коли ночами просто в останні хвилини вибивали ці голоси. І у нас є як і історії успіху, так і історії поразки, да, коли один голос відділяв від реалізації до нереалізації. Була і така історія. Хоча дедлайни завжди вони стимулюють. Дедлайни вони показують, да, коли ти можеш наблизити до цієї межі. Ну, як у всіх, напевно, спокуса в самий останній час реєструватися, так само і тут ми бачимо потихеньку, бо статистика показує, що останні там тиждень-два саме активне, там 80% всіх проєктів подається якраз таки там під кінець. У березні, саме 23 березня, під час п'ятої чергової сесії міськради депутати затвердили нову редакцію положення про бюджет участі. Так. Там деякі зміни, давайте про них, про головні поговоримо. От відтепер автором проєкту можуть бути дніпряни від 14 років. Так. Ну, тобто це вже цікаво, бо учні можуть, навіть школярі, подавати проєкти. В принципі, така ініціатива, вона, в принципі, така
практика існує, декілька пілотних проєктів по Україні було, навіть шкільних бюджетних участі. Тобто саме для саме школярів? Саме для школярів, так. В Дніпрі вирішили отримати новий інструмент, скомпонували різні практики, в нас створилося напрямок молодіжно-інформаційний, якраз таки для молоді, для осіб, які вже в такому ранньому віці, але не свідомі, вони розуміють, що вони хочуть, і вони готові досягати своїх результатів. Також зміни зазнали і розмір проєкту «Малий-великий». Якщо в попередньому році там верхня межа малого проєкту була 200 тисяч, то зараз піднялася до 500. Відповідно, великі проєкти від 500 починаються до 1,5 мільйона гривень. Важливо зазначити, що у кожна категорія, там декілька, муніципальні, освітні, гуманітарні, медико-соціальні, інформаційно-молодіжні. Тепер 5 категорій, а раніше було лише 3. Лише 3. І кожна з 5 категорій ділиться на великі і малі проєкти. Тобто для того, щоб перспективно оцінювати свої можливості, потрібно розділити кількість бюджетування наших 48 мільйонів на категорії, розділити бюджети на малі-великі і, в принципі, зорієнтуватися, скільки там виходить коштів в конкретній категорії, тоді подавати. От прикладом минулого року в муніципальних, де авторами є там голови правління ОСББ, наприклад, там орієнтовно було кількість голосів від 600-800 для того, щоб їхній проєкт був підтриманий. В великих там набагато більше, там вже там, в тисячах вимірюється кількість голосів, тому треба розраховувати свої сили, щоб, знаєте, важкі удари і поразки не відбили бажання в наступному подавати заявки, в принципі. Тому треба, це дуже така аналітична робота, підготуватися, все проаналізувати, створити свою ідею, зробити опис цієї ідеї. Подати заявки можна через сервіс «Громадський проєкт Дніпро», це електронний сервіс. До речі, голосування відбувається виключно в електронному вигляді. І цього року, повертаючись до запитання про зміни положення, було визначено, що голосування біля, точніше, агітація біля місць голосування заборонена, оскільки це може бути порушення етикету, тому голосувати біля терміналів і прямо то розказувати, за руку доводити, на щастя, заборонено. Заборонено, добре. Якщо хтось когось побачив під час агітації біля терміналу, що робити? По-перше, є комісія з відбору проєктів голосування. Тобто зараз ми на першому етапі подання проєктів, після цього здійснюється обробка до опрацювання проєктів, які пройшли подання. І з 18 жовтня по 2 листопада здійснюється саме голосування. Після того, як пройшло голосування, комісія затверджує проєкт, який на голосуванні. І саме вона розглядає там скарги, саме вона розглядає дотримання умов положення, тобто колегіальний орган приймає рішення, що там може дискваліфікації, може прийняття проєкту. Скарги приймаються в електронному вигляді також на сайті, там, де голосування відбувається, чи в письмовому, на ім'я мера? На ім'я департаменту. У нас є відповідний департамент, департамент інноваційного розвитку, який є профільним координатором проєкту. Він саме кваліфіковано здійснює консультацію. Можна зараз звертатися до нього для того, щоб визначити і, можливо, якісь уточнити форму, як заповнити, які документи подати. А вже після того, як профільний департамент організовує подання відбір заявок, після відбору проводиться кваліфікація їх на кожного профільного органу, там департамент гуманітарної політики, освітні проєктами займається, інфраструктурними проєктами займається, наприклад, наше управління, якщо йде мова про ремонти в багатоквартирних будинках, там ОСББ, якщо створено. І кожен профільний спеціальний виконавчий орган перевіряє цей проєкт, чи дійсно він може бути реалізований, оскільки ідеї можуть бути достатньо сміливими, а реалізація все ж таки потрібно відповідати якимось там нормам, стандартам, державним будівельним нормам, наприклад. Тому треба це трошки підкоригувати, з авторами це спільно проводиться ще до моменту голосування. Тому важливо, якщо, наприклад, хтось вже знає, який департамент у них буде профільний,
заздалегідь звернутися до департаменту, от на прикладі самоорганізованих жителів, там співвласників, якщо вони знають, що вони хочуть там створити в будинку, провести якийсь ремонт, вони можуть до нас звернутися, заздалегідь проконсультуватися щодо наповнення, щоб їхні старання не перейшли там просто непідтверджений проєкт. Наприклад, там, якщо хочуть там капітальний ремонт зробити, а там лише ті проєкти, які не потребують додаткової розробки якихось спеціальних технічних завдань, оскільки це розтягує реалізацію там на декілька років. Ну, там проєкт, як там капітальні великі ремонти. Тому тут важливо знати, який профільний виконавчий орган, профільний департамент чи управління займається цим питанням. Владиславе, потрібно подавати проєкти, які будуть реалізовані впродовж якого терміну? Ми рік подаємо, відбираємо, голосуємо. Реалізація йде наступного року. Угу. Тобто наступного бюджетного року кожен профільний департамент чи управління отримує на себе частину коштів програми і реалізовує. Здійснює закупки, працює безпосередньо з авторами проєкту, оскільки у них є по положенню ж функція нагляду і контролю реалізації проєкту, вони все ж таки приймають участь у реалізації, щоб не було очікування і реальність, щоб вони сходилися все ж таки. Тому це важливо, оскільки саме їхнє бачення – це є основним джерелом реалізації самого проєкту. Владиславе, ще на сайті у вас вказано, на сайті бюджету участі, що медичні проєкти набули сьогодні особливої актуальності. І 10% від загального обсягу бюджету участі, відповідно до нового положення, буде саме спрямовано на цю галузь. Так. Розкажіть, можливо, в минулому етапі бюджету участі вже було реалізовано якісь медичні проєкти, якими вони були? Хочеться почути саме приклади. Чому виникло взагалі це нововведення? Так само, як і з молодіжно-інформаційними, виникло з того, що проаналізувавши попередні проекти, попередні заявки, побачили, що дійсно велика кількість проведених робіт. Якщо брати приклад медичними, це ремонт лікарень, четверта лікарня. Ну, саме жителі запропонували направити частину бюджету на ремонт відділень, закупку медичного обладнання. Тобто важливо, щоб комфорт і доступність все ж таки такої сфери, як медицина, вона була в достатньо великому обсязі. Тому додатково було визначено окремий напрям, щоб вони не конкурували з інфраструктурними чи гуманітарними в великих сферах. Це було вузько направлено, і 10% бюджету, як вже зазначається, туди буде направлено. Тобто це ремонти в медичних закладах. Зрозуміло. Тобто вже були, відбувалися якісь ремонти? Так, інфраструктурні ремонти були в закладах, вони були просто в іншій категорії. І тому їм переходилося конкуренція. Бо окремої категорії не було. Не було, і в них просто була велика конкуренція з іншими. Тобто з інфраструктурними проєктами там мікрорайону, і вони, їм тяжко було зібрати кошти, а так вони більш локально, їм простіше буде реалізовувати. Також давайте по змінам. В положенні зменшення обов'язкового резерву кошторису з 20 до 10%. Це інфляційні затрати. Угу. Тобто ми розуміємо, що в таких випадках, наприклад, як от об'єднаних будинків ОСББ, там є частка співфінансування. Тобто, якщо жителі подають свої проекти на прибудинковій території за межами будинку, це все здійснюється повністю за рахунок бюджетних коштів. І в описі проєкту до цього зазначалося там 20% інфляційних втрат, оскільки все ж таки подання проєктів здійснюється в одному, а реалізація в іншому. І тут ми можемо побачити невідповідність там очікування лише тому, що ринкова вартість матеріалів, вона просто збільшилась. Тому тут важливо було закладати ці інфляційні втрати. Проаналізувавши можливість зменшити, тобто цей діапазон був зменшено до 10 просто по аналізу попередніх реалізованих проєктів. А для таких проєктів, там де всередині будинку і потрібно співфінансування, людям просто не потрібно витрачати зайвих там 10%, оскільки це все ж таки їхні кошти, для того, щоб проєкт був реалізований. Тому вирішено було зменшити такий поріг до 10%, вже по результатам реалізованих проєктів. Так, зрозуміло. Владиславе, а скажіть, чи є, от, якщо аналізувати попередні етапи, чи є, можливо, такі якісь учасники, які
і в першому етапі приймали участь, вигравали, і в другому, в третьому, в четвертому, і в п'ятому. Є. У нас склалася така сильна конкуренція, по-перше, в освітніх проєктах, там, де школи. Школи – це все ж таки активні батьки, батьківські комітети, тому це такі постійні учасники. Є в нас мікрорайони. Гарним прикладом є мікрорайон там, 12-й квартал, Сокіл, Фрунзенський. Це такі великі організовані співвласники, у яких там в попередньому році по 8 проєктів, по 10. І вони з року в рік вони реалізовували. Є такі і одиночні гравці, там, наприклад, ОСББ Мазепи 21. З першого етапу там по декілька проєктів жителі голосують, голосують, голосують. Тобто вони ініціативні дуже і активні. Якщо дивитись на ось це ОСББ Мазепи, то що змінилося там за 5 етапів? Повністю зроблений ремонт в під'їздах. Інфраструктура самого двору, лавки поставлені, поставлений там спортивний майданчик. Тобто була облаштована прибудинкова територія. От в цьому році реалізуються проекти по вимощенню навколо будинку і ремонту ліфтів. Тобто жителі, вони реалізовували всі можливості, оскільки бюджет участі – це класний інструмент, але він не єдиний. І в програмі співфінансування приймали участь. Паралельно в бюджеті участі приймали участь. Паралельно працювали з депутатським корпусом. Тобто, використовуючи всі максимальні можливості, вони майже повністю був відремонтований будинок. Так само ми наполягаємо на тому, що такий інструмент, як бюджет участі, він є дієвим лише тоді, коли є активність жителів. Інколи така трапляється ситуація, що є один ініціатор, в якого прям пилають очі, просто немає підтримки. І такі, на жаль, випадки не поодинокі, коли є навіть там ініціативна група, там 3-4 людини, а серед співвласників немає підтримки. І, на жаль, тоді ми бачимо, що вже в наступні роки вони не подаються. Владиславе, в цьому положенні є обмеження кількості проєктів на один заклад. Так. Або на одну людину, так? Так. Так. До двох. Так. Раніше було інакше? Раніше обмеження... У кожного автор проєкту міг подавати декілька проєктів. Не обов'язково там 2-3 там, обмеження такого. Тобто обмеження взагалі не було, так? Так. Для цього їм потрібно було просто генерувати ідеї. Але коли побачили, що створюються такі локальні конгломерати авторів, і, тобто якщо вже жителі на великих проєктах не натренувалися, вони спокійно можуть там взяти 2-3 тисячі голосів, то в принципі вони можуть забирати там майже весь бюджет програми, ці там 2-3 великі мікрорайони, у них вже напрацьована база контактів, проголосувати. І, тобто вони як-то горішки лускатимуть ці проекти швидко. Однак все ж таки ми міська лада розуміє, що не потрібно концентрувати такі можливості взагалі, в одних руках. Взагалі, може розвитися на хвилинку корупція? Ну, тут корупції тут, в принципі, не буде. Просто складно конкурувати тим, які тільки можуть перший раз подаватися. От вони побачили, що у них там сусіди щось класне створили, вони, і ми захотіли. І вони там 2-3 етапи побачили, щоб ну, просто не вистачає часу, оскільки там все класно, там вже організовано, всі побачили на гарних прикладах, вони ж і приймають участь. Тобто, чим більше реалізовується проєктів, тим більше жителів стають активними, тим більше набирається. Воно так прям масштабується. Єдине, щоб це не концентрувалося в одному якомусь там районі мікрорайоні, є такі обмеження для того, щоб у кожного були рівні можливості для того, щоб подавати. З одної сторони, автором проєкту може бути сусід, чи, наприклад, там, сусідній будинок, чи сусід, ну, просто там з ініціативної групи декілька. Тому тут сильного його обмеження немає. З іншої сторони, якщо є єдине ОСББ, там, наприклад, 10 людей подадуть свої проєкти, та кожен і потім по будуть подасть. Розпорошуватися на кожен проєкт, то варто все ж таки об'єднатися говорити, що важливіше, і сконцентрувати свої зусилля на один. Не слід забувати, що у кожного, наприклад,
Жителя міста є 6 там, голосів для того, щоб розподілити. Гуманітарний, муніципальний. Тобто це по 6 проєктів. Да, можна визначити різних, по 2 розподілити. Тому тут стратегічне бачення може допомогти. Але це ж це люди, які професійно знаються в цьому. Вони ж знають механізм. Я бачив алгоритми, там екселівська таблиця, скільки нам треба, де хто організований, як це голосувати, того-того, там прям така сітка контактів. Вже для того. Схеми такі певні. Так, да, це конкуренція, яка породжує кваліфікацію, і вони мають можливість, мають натхнення, мають практику, і з року в рік вони показують свою ефективність. Чи є, можливо, якісь, от, знаєте, такі першопрохідці, які на одному етапі отримали автор, який отримав, наприклад, 5 проєктів підтверджених, які проголосували, набрали певну кількість голосів, ну, тобто, знову ж таки, найбільшу кількість. Раніше ж не було такого обмеження в 2 проєкти від одного закладу. От, знову ж таки, те ж саме ОСББ Мазепи-21, яке отримало 5 проєктів. На одному етапі у них було 5 проєктів. Наприклад, на житловому масиві «Сокіл» там було 9 проєктів. Тобто автори, ну там просто такий авторський цех, я б сказав, цілий, який вони спільно описують проекти, спільно їх і за них голосують, там декілька. Ну, за великим рахунком, це одне авторське групування, яке реалізовує там 9 проєктів, інфраструктурних проєктів, освітніх проєктів, гуманітарних проєктів, тому вони можуть декілька реалізовувати. Але ж ось це авторське об'єднання, це об'єднання кількох ОСББ, так? Формально там немає розмежувань. І ОСББ в тому числі там є. І просто жителі, які активні, громадські активісти, там, члени батьківського комітету. Тобто така активна група, в складі якої є і представники ОСББ, і представники батьківського комітету. Тобто вони якраз таки вибирають всі напрямки, закривають всі категорії для того, щоб голосувати. Але знаходяться в одному районі. Знаходяться в одному районі, і тих 2000 чи 1500 жителів, які вони, яких їх підтримують, яких в них є контакт, з яким вони можуть проголосувати, вони ж закриють також всі напрями голосування. Оскільки в одного мають. Оскільки в одного, так. Да, є тому, 6 голосів. Тому треба розуміти, що треба підходити більш раціонально до цього. Давайте от зараз буквально пару хвилин ви розкажете тим людям, які вперше подають свій проєкт, на що варто звернути увагу, от, так би мовити, які підводні камені можуть траплятися, і до кого звертатися у разі потреби. Я так розумію, саме до департаменту. Департамент інноваційного розвитку. Які так. є номери телефонів, чи краще на електронну пошту, де ви найшвидше відповісте і дасте вірну пораду? У департаменту є декілька точок комунікації. Це і електронна пошта, це і сторінка в соціальній мережі. Так, департаменту інноваційного розвитку. Контактний номер телефону, в принципі, я можу його на пам'ять не знаю, вам можу його лишити. Ми його напишемо в статті. Так, ми його додамо для того, щоб можна було комунікувати. Подивися проекти через електронний сервіс «Громадський проект Дніпро». До речі, така була ініціатива для тих, які тільки хочуть подати, була школа автора. Тобто подавали і пробні проекти, і навчали людей для того, щоб… Це просвітницька така компанія. Просвітницька компанія для того, щоб більш кваліфіковано жителі все ж таки хочуть подаватися, а як і бояться. Через сайт «Громадський проєкт Дніпро» подається заявка. Там достатньо простий алгоритм, там є форми. Ви просто по цим формам йдете, описуєте проєкт, складаєте кошторис. Кошторис складається там в простій формі. Орієнтована вартість і розписано, що наповнення проєкт. Також можна додавати графічні матеріали, в кого є можливість візуалізувати свої проєкти. Я вам скажу, це навіть в подальшому набагато краще
використовується для агітації співвласників, оскільки і жителі, і сусіди, і активісти, вони набагато краще оцінюють проєкт, коли бачать, що має бути. Якщо поставити фото існуючого і фото, наприклад, того, що може бути, це допомагає... Стимулює замислитися над покращенням. Абсолютно вірно. Тому можна пробувати заповняти форму, не бійтеся подаватися там декілька проєктів. Паралельно, коли ви подали форму, можна звернутися до департаменту, проконсультуватися, для того, щоб у разі виникнення якихось помилок, просто їх підкоригувати і податися. Тобто, якщо ще термін подання не закінчився, так, то можна, ми подаємо проєкт і після цього телефонуємо або звертаємось до департаменту з запитанням, чи тому, все добре. Все правильно, тому не варто затягувати до кінця. Чим раніше ви подасте, чим раніше звернетеся до профільного департаменту, а ще краще до профільного департаменту і до відповідного виконавчого органу. Якщо це по школі, то це там до представників департаменту гуманітарної політики, якщо це по будинку, це де ОСББ, це до нас можна звертатися. Тому слід чим раніше почати подавати проєкт і проконсультуватися, тим більше шансів, що він не буде відхилений і буде допущений до голосування для того, щоб можна було його реалізувати. Зрозуміло. Тобто чекайте проєктів, давайте ще наголосимо, до якого терміну до 11 червня. Спочатку 11 травня є 32 дні, до 11 червня для подання заявок. Після цього проходить кваліфікація, після цього проходить відбір проєктів саме безпосередньо виконавчими органами, тобто кожен виконавчий орган проходить, аналізує. Якщо є якісь зауваження, з автором зв'язується для коригування якихось, можливо, там, питань незрозумілих. Після того, як затверджується перелік до голосування саме комісією бюджету участі, і у нас в жовтні, 18 жовтня, починається голосування до 2 листопада. То 16 днів – чіткий термін для того, щоб проголосувати. Коли автори будуть знати, що їх заявка, що їх проєкт буде на голосуванні все ж таки? По-перше, на сайті «Громадський проєкт Дніпра» є статуси у кожної заявки на розгляді, відхилена, на доопрацюванні. І після того, як комісія затверджує перелік до голосування, протоколом комісії опубліковується і на сайті, знову ж таки, з'являється перелік проєктів, які допущені до голосування. І починається вже саме голосування. Зрозуміло. Дякую вам. Будь ласка. Чекаємо проєктів, так? Чекаємо всіх охочих. А потім вже будемо говорити і голосувати. І голосувати. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. До побачення.